Десь по світу наше шоу дивляться десь по світу. Разом з вами будемо ми шаленіти, щоб шалену зірку вчасно засвітити. Де по світу мене тільки не носило. Це музичне шоу «Шалена зірка» і Олеся Нікітюк. Наше шоу настільки круте, що вчора пише мені смс-ку Міла Йовович. Ну, Мілка, актриса з Голлівуду. Каже, Леся, там на Печерську залишилась квартира від мого дідуся і бабусі. Я перепишу її на тебе, тільки, будь ласка, поклич мене в це шоу. А я кажу, Міла, не треба мені твоїх подачок. Знаєш що, в нас і своїх знаменитостей вистачає. Зірки до бою! Вона веде здоровий спосіб життя, він веде корпоративи. Вона так працює, що об'їздила півсвіту. Він так працює, що світа Божого не бачить. Правда. Вона Алла Костромічова, він Олександр Педан. Єп. І це шалена зірка! Ну, розказуйте, Сашка, Алочка. Ну, тут можна вже не дотримуватись до цих, знаєте, Алла Батьківна, Олександр якось батько. Сергійович. Олександр Сергійович. А, все-таки, чи Олександр можна. Сергійович так. Все-таки казати, так? Ну, по-перше, я бачу, що хто сьогодні зверху, це дівчата, але вам все одно... Гамба, як кажуть в нас в Хмельницькому. Сашенька, тут вас. Трошки друга передача. Ні? А, точно? Я думав, нарешті я потрапив на цю програму. Ну, нічого. А розкажіть мені, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли? Хто прийшов, можливо, з татом, з мамою на цю програму? Алочка, з ким ти прийшла? Я прийшла зі своєю подругою, дівчинка з невероятною енергетикою. Просто бомба. Це мама Ріка. Мама Ріка! Привітики! Добрий вечір. Вона теж шалена. Вона ти просто... бачиш, я підготувалась, сьогодні буде вогень. От 100%. Вона вогняна зірка. Да. Її вогняна. Поцілував сам вогонь. Да. Або не тільки вогонь, я бачу, що там біля неї сидить і чоловік, я не цілую, який її пока кожного вогонь. Дня цілує. Це чоловік, який питається вже котрий год эту бомбу обезвредить, но пока не получается. Сергій Середа. Здрасте. Здрасте. Сергій Середа, привіт! Лесь, Сереженька, да. Я только что узнал, что Саша, оказывается, у нас Александр Сергеевич. И так. Пускай в команде у нас нет Дантеса, но, по-моему, одна смерть сегодня будет зафиксирована. Творческая. Я убью вас моим юмором, сударь. Или сединой, Саш, да? Присаживайтесь, присаживайтесь. Ну, в отличие от некоторых, я пришел без мамочки. Хорошо. И без этого огнетушителя. Да, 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 да. Чувствуете, как я заряжен? Полегче, алло, старичок. Пань! Полегче. Мы, в отличие от тебя, друзья, а ты пришел с друзьями своей дочери, так что не надо тут. Этом, кстати, тоже есть правда. А что это за грузи, донька? Да, неплохо. Насыпай в кратер. На самом деле я пришел с современными, модными, нормальными ребятами. Это мои друзья-блогеры. Самая красивая, нежная, хозяйка двух котов, лучший инстаблогер в мире, Оливка. Привет! Самый стройный, прокачанный, обладатель 18 кубиков, 7 из них на спине. Антон Мурафа! Я сьогодні готова лайкати і вашу команду, аби ви тільки справилися з цими завданнями, які є на музичному шоу «Шалена зірка». Наше музичне шоу складається з 4 раундів і фіналу. В кожному раунді ви можете здобути, завоювати, або просто забрати один бал. Не більше, не менше, всього один. В фіналі цей бал вам дуже допоможе. Чому? Тому що, коли буде голосувати у фіналі за вас вся студія, всі люди, які є тут, в нашому залі, кожен бал додасть до основної кількості голосів плюс 10. Зрозуміло, так? Але не будемо про фінал, до нього ще далеко. Наразі перший раунд. Раунд перший називається «Танцюю для тебе». Зараз нашим учасникам видадуть навушники по черзі.
Кожен з учасників буде танцювати для своєї команди підтримки. В наушниках буде грати трек 45 секунд. За цей час команда підтримки має зрозуміти, що це за ритм, що це за пісня. Я буду допомагати, я скажу вам три варіанти пісні, яка, можливо, звучить у вухах вашого учасника. Ви приблизно можете собі проспівати, там, зрозуміти, чи цей ритм підходить під цю пісню, і кажете мені відповідь. Якщо ця відповідь правильна, ваш учасник заробляє плюс один, якщо ні, плюс один переходить команді опоненту. Хто вийде і станцює першим? Я даю дамі. Береш? Легко. Я знаю, як Саня класно танцює. Він же з дитинства танцював у тих всіх українських гуртках. Оце що там, барвінок, да? Ручейок. Тому, Саш, може ти перший станцюєш? Да, ну, покажеш, як треба. Мені все одно, якщо Алла уступає, то готова. А давайте Сашка перший. Ми не боїмося. Вставай. Я підійду трошки ближче до вас, щоб бачити, Саня підказує вам чи ні. Готовий? Трек номер один, вмикайте. Опа. Обезьяны. Ага, ступ, да, ступ, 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 я куда-то иду. Угу. Варианты такие. Гурт Огонь. Опа-опа. Монатик. Увлиуфт. Увлиуфт. Окей. Мозги. Полюбе. Полюбе, да. Мне кажется... Нифига не понятно. Да, конечно. Еще можно варианты, пожалуйста? Мозги. Полюбе. Монатик. Увлиуфт. Огонь. Опа-опа. Монатик. 13 секунд. Ну, судя по трекам, это все-таки, наверное... 10 секунд. Огонь, огонь. Нет. Монатик. Это он мозги. Это мозги. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Ваша готовы. Ваша ответить. Чувачи. Раз, два, три. Я выиграл. Это последний вариант. Что там было в списке? Мозги полюбе. Мозги, да. Мозги полюбе. Увага, правильна відповідь. Ти мене узнаєш полюбе. Я буду тебе. Єсть, хороший. Я знав. Я знав. А если бы ты выиграла, мы проиграли бы. Да, вообще классно придумали. А как? Просто мы молодежная сборная. Саня, коли отак от присів. Ну, Потап, ну, це вже було зрозуміло, що ця пісня. Под неї так танцюють на районі, реально, ребята. Я зразу зрозумів. А як танцювати це за трек? Коли Саня так сіл, ми подумали, що пора визивати скору, на самом деле. Я теж боявся. Як Потап пригає цілий концерт мозгов, я не розумію. Кажуть, що то його двійник. А. Алочка, будь ласка, твоя черга. Так, ми... Камон. Вмикайте перший трек. 45 секунд, поїхали. Так. Так, это что-то из Аллегровой, наверное. Варианты. Или Продиджи. Наталья Могилевська, я танцевала. Мария Яремчук, ты в мені. Ты в мені. Джерри Хейл, охрана отмена. Ой. Так, подожди. Я думаю, так, точно не охрана отмена, це би було... Там, наверное, ритм більш повільніший. А как, вторая песня, что это? «Ти в мені є» Марія Яремчук, Джері Хейл, охрана отмена, Наталя Могилевська, я танцевала. Я название слышал, я говорю, что это такое. 5 секунд, 4, 3, Наталя Могилевська, я танцевала. 2, 1, Наталя Могилевська, я танцевала. Увага, правильна відповідь. Опа, опа, опа. Танцевала! Девочки, девочки, ребят. Все варианты были смешные, сложные. Я б не угадал. Понимаете? Танцевала, так танцевала, что из-под ног земля. Что это? Да. Звезды на небе. Так танцую, леди. Нормально, нормально. Слушайте, та Алла просто танцевала, как обычно на дискотеке, а вы случайно тыкнули пальцем. Обычно на дискотеке, где танцует Алла, один играет Могилевская, поэтому... Давай, один до всех, и я один до всех! Це не помогає. Смотри в глаза, Саня. 46 секунд, трек номер 2. Это что-то, это танго, что-то... Думаю, это рок-н-ролл. Он забыл, что мы здесь? Это... Почему он так делает? Або він себе дуже любить. Это лезгинка, лезгинка. Саня себе обожает. Саня, что ты делаешь, Саня? Он моется в душе так. Hero. Варианты відповідей. Тіна Кароль, Ніжно, Окен Ельзи, Без тебе, Казка плакала.
Не, нежно, океанельцы, наверное. Стой. Нежно, не нежно, але любый, да-да-да-да-да. Нежно, да? Нет? Ага. Ну, Тина Карель так не делала. Нет. Там океанельцы, 100%. Тина Карель нежно, океанельцы, без тебя каска плакала. Это Тина Карель. Тина Карель нежно. Да. Да. Зараз прозвучит цей трек, який звучав у Саши в ухах. Де воно? Да, танцуйте, о, я их совместил, смотрите. А? У нас запала романтическая пара. Я просто Купидон. Я втроем. О! Мы точно придурки? Да мы развалили их всех. Да, именно. Насмерть просто. Почалась дискотека в 9 классе. Діти водять хоровод. Діти зробили звезду. Какую? Вы понимаете, я просто король пластики, я сейчас был сгустком нежности. Сгустком, да, нежности нет. Нет, да? Ну ладно. Аллочка, будь ласка. Ой. Опа, це був отвлекающий маневр. Нормально, это капюшон из волос, все правильно. Так. Трек номер 2, 45 секунд. Какая-то нединамичная песня. Я, ты, мы... Какие варианты? Так, может, это «Пиано бой кохання», может, это не «Ангел и Роман»? Роман? А может, это «Селин Дион», «My heart will go on»? Сердючка. Сердючка в флоу-мо, ребята. Это красивый роман. Роман, да? Точно. Это не «Ангел». Сердючка Медведева. Точно не «Пиано бой»? Нет, я тебе. Это не ангелы. Это не ангелы. Подсказка. Она так танцует. Она писала. Нет, она не писала. Она ничего. Это я писала. Что ты начинаешь? Ребята, не рвите гланды, вы далеко вас не слышно. Это не ангелы, Роман. Ваш вариант не ангелы, Роман. Да. Иди танцуй, иди танцуй, женщина. Алла. И презренно смотрим на проигравших. Презренно. Я никому тебя не отдам. Ты мой, только мой. Ого, ничего себе. Аплодисменты, Аля. Понятно. Подсказочки. Все читается в людини в очах. Все, не унижай. Связок. Зачем тебе эти слезы на соседнем диване? Успокойся. Щойно команда підтримки Алли Костромічової дійсно вгадала трек, який звучав у Алли в ухах, але комісія, яка засідає на Говерлі, повідомила нас, що була підказка, тому плюс один переходить команді суперника. Какая подсказка? Да какая это была? Мне нужен массаж, я готов к следующему бою. Была. Хорошо. В нас залишився ще один трек, але він нічого не вирішує, тому що Олександр має вже три правильні відповіді, тому в першому раунді перемагає Олександр Педан. Да ну! Нет! Ничего, все нормально. Мы молодцы. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Да, просто запомните этот балл, он для вас последний. Да. Но это не точно.